Виконуючий обов'язки директора стадіону Олексій Жуковін говорить, фінансові проблеми на спортивному об'єкті розпочалися з початком року, коли держава перестала фінансувати його. Заборгованість арени Львів одразу сягнула сотні тисяч гривень. Скажімо, тільки за використану електроенергію боргів набігло на 650 тисяч. Як погасити цю суму, Олексій Жуковін не знає. Зізнається, стільки арена Львів наразі не заробляє. Тож проблему боргу завтра вирішуватимуть на спеціальній нараді з чиновниками облдержадміністрації. Та якщо це питання і вирішать, то що робити зі стадіоном надалі залишається таємницею. Я простий приклад привожу. Ви можете їхати там на 76-му бензині, ви можете їхати на 95-му. Да? Ми порахували мінімум, який дозволить підтримувати стадіон та бути готовими до проведення будь-яких заходів. Ми його подали на розгляд в Мінфін, була нарада, тобто це 10,3 мільйона гривень. Це потрібно нам, щоб це додаткове фінансування. У цьому році ми плануємо заробити за рахунок заходів, за рахунок, ну це, по-перше, концерти, збірна України, конференції, семінари та інше. У нас план стоїть 3 мільйони гривень. За словами директора стадіону, фінансові проблеми зникнуть, якщо він розпочне постійно співпрацювати з якоюсь футбольною командою. Мовляв, така практика є у всьому світі. Той самий стадіон Олімпійський у столиці 68% своїх прибутків отримують за рахунок футбольного клубу, який там грає. Тож тепер спортивна споруда знову шукатиме підтримки у держави. В п'ятницю відбулася дуже важлива нарада в Мінфіні України, і це питання з розумінням віднеслися до нього. Тобто уряді зараз робиться програма і матеріали, і будуть виділені кошти і на цей рік на функціонування стадіону. І зараз ми працюємо, робимо матеріали для того, щоб виділені кошти на закінчення, повне закінчення, здачі стадіону в експлуатацію. Тобто кошти будуть на стадіон. Скільки держава погодиться виділити грошей на утримання стадіону, чиновники наразі сказати не беруться. Бідкаються, що арена Львів досі не має розвиненої інфраструктури. Якщо б на перспективу там збудували готелі, магазини та інші спортивні заклади, то проблем із надходженням коштів на об'єкт не було б. Степан Грицюк, Юрій Галитович, НТА Новини.